ось я ж маю. На жаль, дуже багато хто за ці предмети звідти сюди зберігають їх незаконно, тобто незаконне неправильне поводження з ними, незаконне зберігання цих вибухонебезпечних предметів. Це розуміємо, що це може бути від гранати, закінчуючи міни, може бути запалом, може бути детонатором, це може бути що завгодно. Хто ще привіз? Може РПГ. Хтось просто дійсно вирішив там посвяткувати стрельбу з РПГ в центрі міста. Тобто не центрі міста, там поділ там в тому боку. Тобто цих випадків їх немає, знаєте, зриваються тільки гранати. Ми приїжджаємо, ми вже по рештах встановлюємо, що це вибухнуло. Ймовірно, тобто що це, ну, ми не кажемо, що ймовірно, ми кажемо, що це вибухнуло. Тому що це наша професія, ми по оскопі бачимо, з чим, хто грався і що робив. Ми зрозуміли, що пріоритетом для нашої роботи, для нашого цього конкурсу, це є найголовніше, це життя і здоров'я громадян, а потім особисте. Тобто, якщо це вибухонебезпечний предмет, знайдений в центрі міста, то зрозуміло, що ми не будемо підривати його прямо в центрі міста. Ми будемо всі міри, тобто для того, щоб його вивезти.